Новий оператор газотранспортної системи України віддасть НАК «Нафтогазу» понад 180 мільярдів гривень. Про це повідомив виконавчий директор НАКу Юрій Вітренко. За його словами, протягом 10 років компанія «Магістральні газопроводи України» погашатиме свою вартість перед «Нафтогазом», віддаючи частину прибутків. Нагадаю, до завершення поділу «Нафтогазу» глава компанії Андрій Коболєв оцінював ГТС у 34 мільярди доларів. Рік тому озвучували цифру уже тільки в 14 мільярдів доларів. А з 1 січня «Нафтогаз» втратив право власності на газотранспортну систему. Відтепер її правовласником є держава в особі Міністерства фінансів через магістральні газопроводи України. Це назва компанії. Панове, давайте обговоримо цю власне тему, коли з державної кишені, ну, «Нафтогаз України», в державну кишеню Міністерства фінансів будуть якісь перерахунки. І взагалі, як ви сприймаєте позавчорашній шантаж Коболєва, який сказав, ми з прем'єр-міністром будемо вирішувати, куди дівати 2,8 мільярди доларів російських? Знаєте, я вже давно не слухаю, що ця парочка несе від Тренка і Коболєв. І давно впевнений, що вони повинні давно вже в ДБР ходити на допити. І по своїх преміях, по всіх цих каламутних мутках навколо «Нафтогазу». Я в Вашингтоні, до речі, бачу, мене спеціально привезли під будиночок, де мама Коболєв. Ну ви бачили, куди 8 мільйонів. Де 8 мільйонів закопано. Американські сенатори заздрять. Я думаю, там це велика країна України, яка може дозволити собі. Я вважаю, що давно там треба розбиратися, що відбувається на Нафтогазі, що це за каламутна структура, яка якесь ООО, яке вже керує наше ГТС. Що там вони... Ну, я думаю, що це тільки після вже, коли почнуть розбиратися бухгалтерії, проводити, негайно треба аудит проводити, що там відбувається. Тому що я не вірю жодному слову. Точно, щось мутять, це точно. Тому хтось ГТС, кудись воно перевантажує. Мене цікавить, за яким тарифом ви качаєте газ з «Газпрома»? Закрита інформація, комерційна таємниця. Що значить закрита таємниця? Значить, тиріть гроші і в різницю собі в кишеню. А потім купуєте російський газ через швейцарські прокладки, потім розповідаєте, що це європейська країна, ціна на газ. Все було би так, не було би так сумно, якщо б вони не розпоряджалися нашими з вами грошима. Чи не так, пане Кирило? Так в цьому це і ключова загвоздка. Ну, Бог з тима вже фінансовими, скажімо, чи бухгалтерськими, правильно казати, переводами, хто там кому платить, чи «Нафтогаз» тим магістральним трудопроводом, чи Мінфін їм, чи вони обов'язково. Ну, завжди, до речі, при всіх президентах «Газ» і «Нафта» – це були бізнесом чисто президентським. Можливо, поки Зеленський не зацікавився. У мене інше питання. Чому після всіх цих побідних реляцій по 3 мільярдам, по транзитному контракту, ми так і не прийшли до ключової нашої мети – це зниження тарифів на газ для населення? Тобто у нас... Всі президенти, до речі, казали, що цих 20 мільярдів вистачатиме для потреб населення. Чому? Так, Гончарук там видав якусь постанову, що будуть знижуватися тарифи. Тарифи не знижуються. Тобто не зрозуміло, чому зробили, підписали контракт транзитний, але не зробили крок другий, прямий закупівлі в «Газпрому», котрий дає можливість знизити відповідно... Власне, вже не буде спозвану словацького газу. Так, для кінцевого споживача. Тобто ми впираємося... Це мінімум 100 доларів? Мінімум 100 доларів від ціни загальної? Не можу зараз сказати по цифрам, але точно це призведе до зниження до кінцевого споживача. Ну, якщо тим європейці отримують там за 278. Тобто, розумієте, ситуація така, що, як на мене, якраз ось цей нафтогазовий спрут, він взагалі не бажає всю корупційну складову у вигляді реверсу словацько-швейцарського просто позбавлятися. Тобто, це ж, до речі, Росія ж офіційно до останнього пропонувала на прямі контракти переходити, так? Ще в грудні місяці. Тобто, коли рік назад про це вперше казав, сказав Бойко з Медведчуком, що це можливо, перед виборами казали, що це трюк такий. А потім Росія казала, так, це наша пропозиція, давайте транзит, давайте арбітраж рахуємо і давайте прямий контракт. І тоді на це 20% раз, потім здешевлення самого газу на світових ринках десь ще відсотків на 15, ще, і девальвація долара, тобто гривні. Відповідно, можна ж було тарифи знизити на мінімум на 50%. Але чомусь у нас премії Коболєва і Вітренка знову собі виписали, тому що є транзитний контракт. Відповідно, вони зараз думають, що робити з 7-3 мільярдами. А населення України отримує далі платіжки підвищені, незважаючи на те, що дуже-дуже тепла зима в нас. Тобто, на жаль, ми з вами знову вилили, як громадяни, в бурі. Ну, Бог нас береже, бо тепла зима – це менше споживання газу. Пане Тарасе, ще до цієї теми, ваша думка – власне, прокоментуйте. Це шантаж, коли він каже, що ми з прем'єр-міністром вирішимо, куди дівати 2,8 мільярди?
Звичайно, шантаж. Ну, звичайно, шантаж. Що значить ми з прем'єр-міністром? Там, ну, я не розумію, що у нас ну, Коболєв вже ми є. Ми Ніколай Старий. У нас вже прем'єр-міністр. Є гроші там, да, є. Я б взагалі не на енергомодернізацію витрачав гроші, а не щоб ми закуповували дорогий газ імпортний. Але вони це не хочуть зробити. Що значить ми будемо вирішувати? В даному випадку, ну, це просто вже нахабство. Ну, після позавчорашньої новини про турецький потік, ваші версії, хто найбільше наживатиметься на металоломі, які що перетвориться одночасно, можливо, через кілька років у газотранспорт? Ну, не так швидко, але, звичайно, що в дійсності буде відбуватися така тиха евтаназія ГТС. Це вже зараз зрозуміло, тому що Росія послідовно будує газогони. Ще Північний потік-3 запланували. Ну, подивимось, поки Північний потік-2 поки що за поставили. Ну, подивимось, що буде. Ну, я думаю, що теж вони добудують. В дійсності була і пряма пропозиція, то, що говорив колега щодо і поїздок і Бойка, і Медведчука до Москви. Це було ще в рік тому, що про це говорилося. Перед вибором на цьому появилися. Так, і питання в тому, що в дійсності питання ГТС, воно стоїть гостро, тому що єдине все ж таки країна, яка може забезпечити ресурсно, це є Газпром. Поки що вдалося на 5 років забезпечити транзит, але знов-таки невідомо за яким тарифом, досі невідомо, що там вони там, за яким тарифом, що там закуповується і так далі. І можна знизити ціни на газ, можна хоча б довгострокові контракти з тими прокладками хоча б зробити, тому що довгострокові контракти завжди ціни на газ менше. А ви навіть цього не робите. Ви на спотовому ринку купуєте у великих газових держав, як Люксембург, Швейцарія, Словаччина, Польща і так далі. Ну, це абсолютно це корупційна схема, в яку вже втягнуті так звані чесні, непідкупні наші іноземні партнери. Там, да? Тому що це ж теж якісь прокладки. Ми пам'ятаємо метаморфозу з паном Шрёдером. Ну, і Шрёдер, а тут вже, що це за тьотя Спортсвуд, яка сидить у нас на спостережній раді, яка де-факто контролює вже діяльність Автогазу. Ну, бачите, тема спостережних рад, я би взагалі хотів з вами детальніше поговорити, бо тому що тут вискакує ще і наші колишні, мої колеги Мустафа Наєм, Лєщенко, Оксана. Великі железнодорожники. Власне, але